Польща вносить значущі зміни у програму розробки самохідного протитанкового ракетного комплексу Тио Кебаоза, повідомляє видання Дефенс 24 Під час брифінгу директор бюро розробки бронетехніки та автомобілів польської групи озброєнь Рафал Порадка повідомив, що нові самохідні винищувачі танків отримують інше озброєння замість британських протитанкових керованих ракет Бримстоун. Важкі протитанкові ракети для цих машин будуть вироблятися в Польщі, ймовірно, це будуть керовані ракети з піки ЛР, які виготовляються за ліцензією на польських потужностях у УМЕСКОУ. Представник бюро також назвав орієнтовну вартість всієї програми розробки та постачання самохідних протитанкових комплексів 2,617 мільярда доларів. Цей значний бюджет вказує на можливе замовлення великої кількості техніки, боєприпасів та розгортання виробничих потужностей. Програма УТУКЕБАОЗА це перспективний винищувач танків, який розробляється консорціумом ПЖЗ у ТиуКе на користь Збройних сил Польщі і був ініційований у 2019 році. Спочатку прототипи бойових машин мали бути оснащені британськими протитанковими керованими ракетами Бримстоун від МБДА ЮКЕ. Згодом обрали багатоцільову колісну броньовану машину варан 4 4 від компанії Хутестелої Уале Есеї» в співпраці з Отоозан з Туреччини та Тетре-Експорт з Чехії. За даними видання Defense 24 Перша партія бойових машин має надійти до 14-го протитанкового полку, який наразі озброєний самохідними протитанковий ракетний комплекс малютка, наша шасі БРДМ-2, а також переносними протитанковий ракетний комплекс СПІКЕЛР у складі мобільних груп на бронеавтомобілях. Підкреслюється, що кожна батарея протитанковий ракетний комплекс складатиметься з вісьмох винищувачів танків, обладнаних пусковою установкою на вісьмох ракет. В рамках програми розробляються також машини управління та машини матеріального забезпечення на тому ж шасі варан.